33 спортсмени. Стільки було в списку ймовірних олімпійців від Хмельниччини наприкінці 2015 року. Зараз на теперішній час у нас десь реально біля 10 спортсменів, таких претендентів, які дійсно можуть поборотися на Олімпіаді. Нині вже можна говорити і про подільських борців, і про важкоатлетів, а також про веслувальників, легкоатлетів і фехтувальників, котрі мають усі шанси виступити на головному старті 2016 року. Наприклад, в боротьбі Павло Олійник у нас претендент. З дівчат там є в нас Махиня, Благиня, Черкасова. По дзюдо в нас є Кінзерська така Ірина, яка також зараз, в неї Ярьомка суперник, також ще не зрозуміло, хто з них і як буде. З веслування у нас Алтухов, Янчук, Грищун. По легкій атлетиці в нас Оляновська Людмила, вона вже виборола ліцензію. По фехтуванню там в нас Комащук, Жовнір або Пундик. Вони вже є в команді, 4 чоловіка по важкій атлетиці. Ну і по боксу ще в нас Петров бореться. Надати належне фінансування, забезпечити умови для підготовки до змагань і залучити спонсорів – це завдання обласного управління молоді та спорту, запевнив його очільник. Стосовно коштів, то найбільшу суму виділили на розвиток пріоритетних видів спорту. На бокс ми надали 380 тисяч 500 гривень, по боротьбі 380 тисяч 100, важка атлетика 408 тисяч, так як там більше претендентів, веслування 358, дзюдо 200 тисяч, там у нас Кінзерська, ну, дзюдо в нас теж стрімко розвивається в області. На легку атлетику 372 тисячі, на фехтування 358. Ну і на Національний олімпійський комітет в цьому році, так як передолімпійський рік, ми виділили 300 тисяч гривень. Ми будемо бачити, де є ближчі претенденти і подобаємо. Я думаю, що ми гідно виступимо на Олімпійських іграх.